Воно небезпечніше, ніж СБУ. Для мозгу корисніше, ніж ПТУ. Великий вплив має, як НБУ. Про блогерів шоу, дивись ТБУ. Доброго дня, дорогі друзі, з вами програма ТБУ «Топ-блогери України» і я її ведучий Тарік Незалежко. Сьогодні у мене дуже цікавий гість, про нього, в принципі, мені нічого не хочеться говорити, казати, тому що мені набагато цікавіше його слухати. І так, зустрічаємо пан Руслан Кацаба. Доброго дня, не тільки можете слухати, а ще й бачити мене. І бачити, да. Це комбо, як то кажуть, одразу. Дивіться, у мене таке нескромне питання до вас. А ви, як ви відноситесь до алкоголю? Чи вживаєте ви його? Я нормальний. Нормальний? Тобто, можна так? Вживаю, але це не означає зловживаю. Вживаю переважно з тими людьми, яким я довіряю, тому що це ж в Києві взагалі в мене з цим проблема, що або я від кого залежу, або хтось від мене залежить. А так в основному там своїми друзями, з кумами, можете собі дозволити там просто соточку? Одразу, чому є таке питання? А, да, до речі. Це пов'язано з тим, що Верховна Рада підтримала закон 2300. От це співпало, да? Після 23-х заборонено продавати алкоголь. Ну, я не знаю, чому так співпало. 23.00 закон, який знімає монополію виробництва, тобто государство не є монополістом в виробництві спирту тепер. Як ви до цього ставитесь? Ні, ну, я взагалі-то, якщо б і був прихильником монополії, то в цій ситуації я, власне, був би прихильником монополії на алкогольне виробництво і продаж алкоголю. Але в зв'язку з тим, що продаж алкоголю в нас вже неможливо повернути часи і зробити, скажімо, як це є в деяких країнах Скандинавії, в тому числі Швеції, в них є магазин, називається «Система». Я, власне, був в Швеції 2 роки тому, я на це звернув увагу. І в цих магазинах «Система», по-перше, там тільки, здається, з першої години можна до п'ятої, здається, взяти, купити, придбати алкоголь. По-друге, він там в кілька разів дорожчий. Це називається податок на гріх. Тобто частина з того, з продажу алкоголю держава направляє виключно на повернення алкоголіків, вже активних алкоголіків до активного життя і, відповідно, лікує їх. Ну і я вважаю, що та монополія може бути обґрунтована, тому що є країни, де в них дійсно в населення оцей відсутній ген, тобто в них низька толерантність до алкоголю і, відповідно, вони швидко спиваються. Я думаю, що в нас цього вже нереально, що ніякої монополії не може бути. Але знаю, що якби Україна мала такий асортимент, скажімо, в комп'ютерах, якійсь техніці, як вона має в алкоголю, що видно, от я часто подорожую, так, і я видно, в дюті-фрі заходиш, ну, як така, до вибору, до кольору. Тобто в нас дуже великий асортимент алкогольних виробів, важких мається на увазі горілки і тому подібне. Ну, звісно, що недобре, що частина... Тобто може бути так, статися так, що якась частина буде взагалі не контрольована. В принципі, ми розуміємо, що і зараз деякий контрафакт з'являється на полицях, а так? Тарік, все регулюється, якщо ціна надто висока, населення вернеться до народного такого методу самогоноваріння. А ми люди, які за народ, правильно? Так, ну, що? Власне, що самогоноваріння і більше того, може стрибнути знов наркоманія, власне, така важка, коли ін'єкційна наркоманія. І ще є велика проблема, що будуть продавати фальсифіковану горілку, алкоголь фальсифікований, і вкотре підвищиться відсоток отруєння. Отруєння фальсифікатами. Ви знаєте, що в нас щороку в Україні гине понад 50 тисяч, власне, від вживання фальсифікатів. Це капець. От, ви розумієте, це населення середнього містечка. Гине просто через те, що елементарно частина людей довіряють оцим всім бабушкам, які біля вокзалу і тому подібне продають з-під полиці чи кушки, наповнені не знати чим. Зрозуміло. Давайте тоді до другої теми, бо вона дуже сумна. Але конструктивно. Я вважаю, я закликаю всіх, що якщо маєте можливість, якщо є потреба випити там в компанії алкоголь, ніколи не беріть
то йде підозрюється фальсифікат. Тобто, як правило, в спеціалізованих магазинах, де може бути або в великих супермаркетах, де ймовірність фальсифікату менше. І на завершення, щоб цю тему, мій покійний тато казав, що горілка в розумних межах розумно цементує компанію. Виключно тоді, коли розумні межі і, як він ще казав, і я вам переповідаю, горілку треба, якщо випив, її треба виговорити, витанцювати або виспівати. В противному разі, якщо цього немає, вона перетворюється на ворога компанії. Зрозуміло. Так, ви розповідали про ваш досвід перебування у Швеції. А давайте поговоримо про ваш досвід перебування у Фінляндії. А, я позавчора вернувся звідти. От, хотілося б поговорити, що це за форум був, що ви там робили, про що говорили. Заради чого збиралися такі люди, як ви? Це був міжнародний форум, це навіть був міжнародний семінар. Тема була орієнтована, така розлога була, але там використання фейків і пропаганди у інформаційних війнах в Євросоюзі. Але запросили дві країни, не членів Євросоюзу, туди, я так зрозумів, щоб всі подивилися, звісно, це була Україна, щоб подивилися на Україну, і ви думаєте, випадково чи не випадково, але другу країну, яку запросили, це з далекої спекотної країни, називається Танзанія. Тобто нам делікатно, українцям, дали зрозуміти приблизно, де наше місце у рейтингу країн з свободою слова, у рейтингу країн, де репресують журналістів, у рейтингу країн, де на журналістів нападають, їм перешкоджають їхні законні професійні журналістські діяльності, їх калічать і навіть вбивають. І, власне, коли нас від України було троє чоловік запрошених. Це був керівник Національної спілки журналістів Сергій Томіленко, я і був Сашко Мединський, теж, до речі, відомий блогер. Я не знаю, правда, як ви його тут запросите в свою програму ТВУ. Ну, ми щось але справа тім, що він є біженець. Причому єдиний біженець, якому Фінляндія надала статус політичного біженця, врешті-решт, Україна є унікальна в тому, що три країни вперше за останні 5 років дали статус політичного біженця журналістам. Це Фінляндія, то, що я тільки сказав, Сашко Мединський. Друга країна – це Австрія, Ігор Гужва, керівник країни UA. Він зараз нею керує дистанційно. І третя країна – це Німеччина. Олег Музика, теж журналіст, блогер з Одеси, учасник тих сумних подій, коли спалювали живцем, викидали людей з вікон з будинку профсоюзу на Колумковому полі в Одесі 2 травня 2014 року. Власне, він теж, йому Німеччина дала статус політичного біженця, єдиного з України. Уявіть собі, Німеччина, яка декларує буцімто нам підтримку, і на ті попередній такій майданутій владі. І зараз Німеччина при тому всьому надала статус політичного біженця. Ну, у вас не було, на жаль, можливості поговорити про те, що, наприклад, Нацрада з питань телебачення має деякі претензії до вашої журналістської діяльності і зараз намагається якось тиснути безпосередньо на телеканал News One. Тарік, ну, чи вам невідомо... З чим це пов'язано? Ні, про те, що все, що нас не вбиває, робить сильнішим. І для блогерів актуально, і для журналістів, правдорубів, я вважаю себе таким, актуальним другий меседж. Все добре, крім некрологу. Погоджуюсь. Якщо, скажімо, пишуть добре, плюють спину, значить вони позаду. Обговорю тебе, значить ти лідер громадської думки. Все йде мені на мою впізнаваність, на те, що адекватники бачать, що якщо Нацрада бореться з Русланом Коцабою, який має, причому, зауважте, в статусі блогера, я не є працівником Ньюсвану, я розрахувався звідти, мабуть, більше як півроку тому, забрав звідти трудову книжку. Я працюю зовсім на іншому телеканалі, і при тому всьому вони настільки, перепрошую, як ви назвав Ігор Валерійович Коломойський, міністра фінансів, вони настільки дебіли, що виявляється, вони
подали, скликали через мене, буцімто за мої вислови, які там розпалюють міжнаціональну ворожнечу, ціле засідання ради, Національної ради по телебаченню і радіомовленню. При тому всьому завідомо значить, що вони його програють. Бо тому що, перше, я не працівник телеканалу News One. Друге, я блогер, тобто я в статусі блогера. Третє, я суб'єктивний блогер. У мене навіть сама назва програми моя називається «Я так думаю». Що може бути суб'єктивніше цієї назви? Тобто це мої точки зору. Я керуюся 34 стаття Конституції, типу, яка дозволяє свободу слова, поки що в Україні. І Конституцію ніхто не відміняв. Тож там Бородянський, там Ткаченко, і ті всі там напівадекватні депутати пишуть якісь бздури. Я вважаю, це є глупство. Бо тому що, якщо такі закони будуть не узгоджувати з Конституцією, читай Конституцію, бо вона основний закон. І друге, і наостанок. Я керуюся, крім Конституції, статтею 10 Європейської конвенції з прав людини. Стаття 10 стосується свободи слова. Я повністю, і вона дозволяє, більш того, вимагає від активних громадян право на оціночні судження, право на критику влади, і загалом це називається право на свободу слова. І тому оце все ж там затіяла Національна Рада. Вони мене, до речі, спровокували. Я, напевно, от, можливо, через вашу програму додатково звернуся. Шановні юристи, хто допоможе мені написати позовну заяву до Національної Ради, вірніше, в прокуратуру, на дії Національної Ради, які, власне, своєю бездіяльністю стосовно таких, які розпалюють там блогерів, як чи журналістів, як, наприклад, там Дроздов Остап, Фаріон, Олег Радик зі Львова, які реально розпалюють, то стосовно них є бездіяльність. А стосовно мене дії, які вважаю злочинними, тому що я взагалі пацифіст. Я не прихильник військового вирішення економічних та політичних проблем. І навіть то, що я назвав війну на Донбасі громадським збройним протистоянням, то я це свідомо назвав. На відміну від тих, знаєте, тої диванної сотні, я там був. Я був акредитований, нагадую, перший журналіст столичних ЗМІ, тоді був від 112 Україна, який зараз теж, до речі, репресують. Я був акредитований в ЛНР, ну, крім того, що я мав акредитацію АТО в СБУ. І це нормальна практика, коли журналісти, військово-кореспонденти, спецкори мають бути акредитовані по обидві боки фронту, бо тому що лінія фронту може мінятися, а знаходження без акредитації поміж військовими – це до першого військового патруля. Це, розумієте, тебе або в кращому випадку в яму тебе кинуть, в гіршому випадку зразу, як така, к стінці, як потенційно шпигуна. Тим більше теперішні засоби, якими ми знімаємо і фотографуємо, вони, по суті, можуть використовуватися як шпигунська апаратура, бо тому що там є GPS-точки і тому подібне. Ну, ви ж зрозумієте ситуацію, що це не то, що колись там треба було голубів пускати, там до ножки щось прив'язувати, лист. І тому я, користуючись, власне, вашою програмою, хочу, перше, вказати на це дебільне рішення. Показати, ви зверніть увагу, я звертаюся до адекватників, це ваша основна аудиторія. І адекватники, це в чим адекватники? Це не ватники, це не вишиватники. Адекватники формують свою об'єктивну позицію, вислуховуючи суб'єктивні позиції інших людей. І це так глупо, я вважаю, як той казав один політик, немножко текст по-дебільному написано. Ви розумієте, настільки це смішно, я б сказав, навіть це чорний гумор, коли існує винахід людства, який називається пульт дистанційного управління телевізором, коли ти просто не вимикаєш частоти, не дозволяєш, не вводиш, а просто-напросто перемикаєш канали. Глядач голосує, глядач блокує канали, які йому не підходять. Глядач формує переліком каналів для себе зону комфорту, який він довіряє і де він себе відчуває в інформаційному полі більш-менш комфортно. А це, що Нацрада робить, ну, знову ж таки повторюся, все, крім некрологу, для мене піар. Добре. Ви пригадували Ігоря Валерійовича Коломойського. Я теж хотів би його пригадати. Він нещодавно дав інтерв'ю New York Times. І це, як би сказав Микола Янович Азаров, це бімба була просто. Я хотів би просто процитувати вам те, що сказав Ігор Валерійович. Україні пора відмовитись від Заходу і розвернутися назад в сторону Росії.
ми візьмемо 100 мільярдів доларів у росіян, я думаю, що вони із задоволенням нам дадуть їх. Російські танки будуть розміщені біля Кракова і Варшави. Ваше НАТО буде мочити свої штани і купувати памперси. Ні, ну... Що це було? Знаєте, Коломойський – це взірець типового такого бариги-бізнесмена, який сприймає Україну як фабрику, як завод. Тобто він десь там може жити собі, зараз він, наскільки я зрозумів, вже тільки може жити в Україні, бо навіть з Ізраїлю, який будь-то своїх не видає, все одно його попросили, щоб він переїхав в Україну. Але він в даній ситуації, Коломойський, показує, що от він можна Україну використовувати просто як завод, фабрику, а при тому жити десь там на березі Женевського озера, теоретично. І собі на суботу-неділю їздити з чемоданчиком, перевіряти там свої фракції, які він там утримує, а в нього є в «Слугах народу», є, скажуть, 43 депутати, і в нього є фракція, яка називається «Красиво за майбутнє». І ще, Тарасе, я хотів би, ви сказали там слово «бімба» і згадали Азарова, я би хотів вам заперечити, бо тому що, повірте, я теж був у полоні цього міфу. Я зараз підписався на канал Азарова, надзвичайно розумний чоловік. Так, так, ні, і треба просто-напросто собі кусати лікті, що ми такого прем'єр-міністра втратили. Бо коли після нього був вінницький барига, який там на базарник, там Гройсман, я нічого не хочу, щоб мене, дай Бог, не звинувачили там антисемітизмі, чи зараз якийсь чудик, який там на самокаті катається. Слухайте, це ненормально, коли перший запис в трудовій книжці, там, наприклад, міністр. Погодьтесь. Ну, це дуже класно, я рахую. Ну, це такі соціальні ліфти, які нищать державу і настільки десакралізують владу, що ми реально можемо переконатися, що цю владу ніхто не шанує. Навіть сама влада себе не шанує. Ну, а, повертаючись до Бариги, до Коломойського. Мені просто сподобалось, я перепрошую, мені сподобалось ваше порівняння з фабрикою. В принципі, да, дійсно, коли ви виробляєте, наприклад, якісь шкарпетки, то вам, в принципі, немає різниці. Якщо є замовник з Заходу, він добряче платить, то ви працюєте з ним. Потім, якщо зі Сходу більш приваблива ціна з'явилася, то, в принципі, фабрику можна перелаштувати безпосередньо. Тарік, і більше того, я вам скажу, що зараз олігархи, ці Бариги, вони абсолютно космополіти, вони інтернаціональні. Йому байдуже де. Йому тобто треба, щоб було дешевше. Йому треба, щоб було дешевша робоча сила, дешевша сировина, більш-менш така нормальна логістика. І все. Якщо його тут в Україні буде щемити, він десь там поїде в Танзанію і тому подібне. І все. Це виключно відношення Бариги. Оті сантименти, які нас хвилюють, що держава падає, а відповідно країні буде гірше, ну бо я розділяю країну і державу. Бо країна – це ми з вами, це стосунки і тому подібне. А держава – це, в першу чергу, це як елемент насильства, яка має монополію на застосування сили. І тому я вважаю те, що Коломойський так карколомно переобувся в повітрі, а при тому всьому він же знає, що він має злочин. Не тільки той, що я там Ріко його там за законом Ріко його і Боголюбова, його напарника по привату, по групі приват розшукують. Ну і, грубо кажучи, там вони можуть заблокувати за тим законом, а це закон 70-го року. За тим законом його можуть заблокувати всі його рахунки. Бо тому що це фінансова розвідка Сполучених Штатів Америки, вона це сама ефективна. Бо тому що її більшість баз даних її відкриті. Бо тому що вона виступає часто куратором закордонним, заокеанським куратором таких країн, як Україна. І тому Коломойський прекрасно розуміє, що зараз йому більше небезпеки саме Сполучених Штатів може бути, а не з боку Росії. До речі, Коломойський, на відміну від Порошенка, він вдало ще й продав ще з великим наваром всі свої філії Приватбанку в Росії. Який молодець. Так. І тому я би все ж таки хотів звернути вже на завершення, щоб тему з Коломойським закрити. Тарік, реально найбільша біда від них. Бо тому що вони собі потім наймають, так би мовити, як в конефермі, в своїй конюшні цих депутатів. Вони тим всім ділом хороводять. А реально нам, простим, звичайним українцям, від цього надзвичайно погано. І більше того, вони ще навіть вкидають деколи такі через своїх провокаторів так звані теорії заговору. Типу, о, там ті винуваті, ті винуваті. А реально воно все дуже цинічно. Вони просто нас приймають як дешеву,
тупу робочу силу. І вони зацікавлені в Україні, яка не буде мати пенсіонерів, бо тому що вони вимагають соціальних певних виплат і зобов'язань держави. Їм забагато дітей теж не треба, їм треба і рівно та кількість, яка буде в них потім на їхніх заводах, фабриках задешево працювати. І все, ми повинні так само цинічно і холоднокровно до них ставитися. Бо тому що той самий Коломойський, крім того закону, ну, те, що його там по привату і те, що МВФ зараз нас, скажімо так, прокотило, ну, не нас, бо нам, я до них відношуся, до цих міжнародних валютних аферистів з МВФ і там Світового банку реконструкції розвитку, як до аферистів. Але загалом до нашої влади МВФ чого так погано відноситься? Бо тому що, а пам'ятаєте, Рудольф Джуліані, адвокат Трампа, сказав, я не буду з вами спілкуватися, Трамп не буде з вами спілкуватися, поки у вас буде ситуація з Коломойським не вирішена. Це ворог Сполучених Штатів Америки. Все, чітко. І тому я вважаю, що Коломойський в нас в Україні змушений залишатися. І на завершення, щоб тему Коломойського ми закрили. Тарік, Коломойський знає, що він скоїв антиконституційний злочин, фінансуючи, а це було багато мільйонів доларів на створення добробатів, які дехто називає карбатами. Справа в тім, що згідно Конституції України, партійні осередки, партії не мають права мати парамілітарних угруповань. І одне діло, коли, скажімо, там спочатку була громадська організація «Правий сектор», потім Ярош, до речі, з батьківщини Коломойського, так, з Дніпродзержинська колишнього, потім організували партію «Правий сектор», потім вони пересварилися і виявилося, але при тому створили добровольчі батальйони «Правий сектор». А це є злочин. Він карається Кримінальним кодексом України. Це антиконституційно. Почитайте, здається, чи 45-та стаття Конституції, ну, маю на увазі, про заборону партія мати свої мілітарні угруповання. А «Правий сектор» мав своє угруповання. Я вже не буду говорити, яка про них там слава. Зараз там, ну, в так званій сірій зоні і з боку непідконтрольних українській владі індустріальній частині Донецької та Луганської областей. Я прошу прощення. Тарік, Да. Добре. Дякую за вашу думку. А тепер давайте в рамках нашого громадського опитування поцікавимось думками наших відомих блогерів. Дивимось. То блогеры Украины. Коломойский дал очередное интервью, очередное резонансное интервью, в этот раз Нью-Йорк Таймс. Вы знаете, хотя это, ну, не совсем прилично, считается признак шизофрении, но все-таки я сошлюсь на себя. Я еще летом 2014 года сказал, что когда изменится политическая ситуация, Игорь Валерьевич скажет, что стена плача – это кремлевская стена, а пятиконечные звезды самые кошерные над Кремлем, потому что это шестиконечные после обрезания. Для меня ничего удивительного, что происходит. Более того, я так скажу, для меня, как для марксиста, ничего удивительного, что происходит с представителем крупного капитала. Нет. Вот нету у олигарха родины, нету у олигарха патриотизма. Есть максимизация прибыли и минимизация убытков. Тот патриотизм Игоря Валерьевича, он был на волне и был уверен, что он своими боевыми отрядами отожмет имущество у Ахметова. Не получилось тогда. И заметьте, еще до контрнаступления пророссийских боевых отрядов при помощи России в сентябре, в августе и сентябре, уже тогда Игорь Валерьевич говорил, что если блицкриг не получился, надо бы о мире задуматься. А сейчас вот эти резонансные интервью последние говорят не о том, как все хорошо у Игоря Валерьевича, а говорят, как у него все плохо. На самом деле, что с того, что ты выиграл суды в Украине, когда Украина не является субъектом? Вы имеете в виду суды по Приватбанку? Да, я имею в виду суды по Приватбанку. Если официальные лица из офиса президента вынуждены гарантировать послам ЕС и отдельно послу Соединенных Штатов, ну там сейчас посла как такового нет,
что эти решения не будут выполнены. Если МВФ соглашается сотрудничать с Украиной только на условиях, что Коломойскому ни приват не вернут, ни компенсацию. Понятно, Коломойскому не приват нужен, а компенсация в 2 миллиарда. Это попытка поднять ставки и опять продать воздух. На самом деле у Коломойского очень тяжелые отношения и с Соединенными Штатами. Идет суд, канцлерский суд, по иску Приватбанка, где дело Коломойского и там еще его подельников, и Боголюбова, и еще целого ряда, в том числе американских граждан, рассматривается по закону РИКО. Это борьба изначально с рэкетом и коррупцией. Но дело в том, что фактически там настолько широкая трактовка организованной преступной группы, ну или сообщества. Но именно благодаря этой трактовке, это закон 70-го года, он позволял сажать главарей мафии, на которого не было вроде бы как показаний, нет документов, но их провозгласили главами преступных сообществ. В такой ситуации оказался сейчас Коломойский. Канцлерский суд – это такой, с одной стороны, пережиток феодализма англосаксонского. С другой стороны, он существует в нескольких штатах. И вы знаете, что тут опять же не в пользу Коломойского. Он более широко, чем в действующем законодательстве, может рассматривать дела. Вот с точки зрения справедливости в нашем понимании слова, а не с точки зрения justice, как справедливость, так сказать, ну, в классическом западном судопроизводстве понятие. С другой стороны, там Коломойский, как опытный боец боев без правил, который, падая на спину, пытается взять на болевой прием, так сказать, руку противника, его адвокат заявил, что Коломойский готов признать то, что называется предикативные предшествующие преступления, но он заявляет, что эту преступную группу, в которую он входил, которую его затащили, можно сказать, прямо в субботу, оторвав от более важных дел, создали Кучма и Пинчук. То есть там происходит своя история. Как бы, но это последняя линия обороны. И, собственно говоря, насколько оно ему поможет, сложно сказать, хотя канцлерский суд принял это к вниманию и начал рассматривать и в таком аспекте. Ну, пока еще никаких решений нет. Но статус свидетеля, он не обязательно освобождает от конфискации. Подождите, имущества. Во-первых, он в любом случае пока еще, как это, статус свидетеля там надо заслужить. Пока он в этом, так сказать, он ответчик пока. И пока, ну, там нет такого термина, как подозреваемый, ну, с нашей точки зрения, в бытовом смысле, он подозреваемый. И пока он рассматривается по закону РИКО. Но он говорит, что в рамках РИКО он готов сдать всех, начиная с Кучмы и Пинчука. И пойти по программе защиты свидетелей. И пойти, ну да, будет с измененным именем и фамилией, будет торговать пиццей в каком-нибудь маленьком американском этом ресторанчике. В общем. В городке. В городке. В одноэтажной Америке. Да. Я, так сказать, думаю, что экскурсионные туры для олигархов, пицца от Коломойского, да, будет очень, очень популярной. Но, как бы, шутки шутками. На самом деле, от того, что Коломойский становится все более токсичным, он все больше подставляет и Зеленского. Ну, например, у тех же русских представителей на любых переговорах с западными коллегами есть всегда теперь отговорка, что мы бы могли договориться с Зеленским. Но вы видите, насколько одиозная фигура, даже с вашей точки зрения, на него имеет решающее или там большое значение. Хотя, надо сказать, что не надо так уж возводить в абсолют влияние Коломойского на Зеленского, но тем не менее оно существует и, наверное, оно самое большое из всех других групп влияния. Це ТВУ, то блогери України. Це ТВУ. Тут немає табу. Пане Руслане, дуже дякую вам за те, що ви знов прийшли на нашу програму. Дякую за вашу позицію, за цікаву розмову.
Дорогі друзі, з вами була програма ТБУ «Тоблогери України». Ми і надалі будемо слідкувати за нашими блогерами, а ви слідкуйте за нами. І не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал, а також шукайте і знаходьте нас в соціальних мережах. Всього вам найкращого. Па-па. Воно небезпечніше, ніж СБУ. Для мозгу корисніше, ніж ПТУ. Великий вплив має, як НБУ. Про блогерів шоу. Дивись ТБУ. Yeah.